До читальної зали бібліотеки долинала музика, чаруюча і ніжна. Столоначальник повітової Єлисаветградської поліції Іван Тобілевич нерідко сюди заходив, адже тут можна було дістати заборонену літературу, а він був членом таємного революційного гуртка. Музику він чув тут не вперше, але сьогодні мелодія якось особливо на нього вплинула. Іван зайшов до музичного класу і побачив дівчину, яка грала на роялі. Дівчину звали Надією. Іван Тобілевич запитав її: «А що, якби вам зіграти роль Галі?» Аматорський театральний гурток наразі ставив Назара Стодолю за п'єсою Тараса Шевченка. Чоловічі ролі були розподілені, а от на роль Галі ніяк не могли знайти актрису. Адже окрім акторської майстерності, дівчина мусила мати сміливість вийти на сцену. Надійка трохи повагалась і погодилась. Вона походила із заможного роду Тарковських, які колись у XVIII столітті переїхали з Польщі в Україну. Прийняли православну віру, батьки Надії були освіченими та духовно багатими людьми. У Єлисаветградському повіті вони заснували село Миколаївку. Неподалік побудували бурсу для простого люду, який вони поважали. Проте і своє шляхетське походження шанували. На честь Гната Карого, побратима Назара Стодолі із п'єси Тараса Шевченка, молодий Іван Тобілевич узяв собі псевдонім. Поєднав його з іменем свого батька – Карпа та став називатися Іваном Карпенком Карим. П'єса Шевченка виявилася подібною до долі Івана та Надії. Різниця у матеріальному стані між ними стала на перешкоді почуттю, що зародилося з першої зустрічі. Коли Іван Тобілевич прийшов свататися до дівчини, то почув від її батьків категоричне «ні». Заборона бути в парі з Іваном спричинила сильну хворобу Надії. Зрозумівши, що жоден лікар не здатен вилікувати від любові, Тарковські все-таки змушені були погодитися, як вони вважали, на нерівний шлюб своєї доньки. У 1869 році, супроти волі батька, Надія Тарковська бере шлюб з Іваном Тобілевичем. Іванові тоді було 24 роки, Надії – 20. Надія стала доброю дружиною Іванові, в усьому його підтримувала. Надзвичайно любила музику, літературу і театр. Посагом від батьків Надії стала гола ділянка землі посеред степу. 1869 року молоде подружжя ступило на цю землю. Похиливши голову, Іван побачив, як з-під землі ледь пробивається джерельце. Розкопав його руками, потім вирвав 2 лопухи, завернув їх і набрав у них води. Один віддав дружині, а з другого напився сам і сказав: «З цього шматочку голого степу я зроблю найпрекрасніше місце у Єлисаветградському повіті». І взявся до роботи. Незабаром посеред степу з'явилася хата на 2 половини. У першій оселилося молоде подружжя, у другу Іван забрав своїх батьків. Батько Карпо Адамович Тобілевич був українським шляхтичем, у якого російська влада забрала станові привілеї і записала бобриницьким міщанином. Карпо Адамович раніше служив управляючим панських маєтків та був чудовим агрономом, тому з радістю допомагав молодій сім'ї по господарству. Невдовзі біля хати вже підростав садок, а у викопаному Іваном ставку плавала рибка. До роботи у сім'ї Тобілевичів звикали з дитинства. Може, завдяки працелюбності стали відомі в усій Україні, і не лише в Україні, імена дітей Карпа Адамовича – Миколи та Панаса, що увійшли у театральну справу під псевдонімами Садовський та Саксаганський, і їхньої сестри Марії Садовської-Берілотті, яка мала надзвичайної краси голос. І, звичайно ж, актора, драматурга та режисера Івана Карпенка Карого.
Ще малим хлопчиком Іван пішки долав по 50 кілометрів з Бобринця до Єлисаветграда, аби подивитися місцеві вистави. А у 14 років був змушений піти на заробітки. Спочатку він працював у міській управі, потім займав посаду секретаря поліцейського управління. До кожної справи він ставився з відповідальністю, тому доволі швидко зробив чиновницьку кар'єру. Разом з тим, відчуваючи потяг до театру, він грав у аматорських виставах. Одруження Івана з Надією зробило його щасливим. Та через деякий час в один день від холери вмирають її батьки. Під опіку Івана переходять малолітні брати і сестри Надії та маєток Тарковських разом з боргами. Усі 652 десятини землі були закладені. Іванові Тобілевичу довелося рятувати землю, взявши для цього позику в банку і розписавши боргові зобов'язання на роки вперед. Наймолодшого брата Надії Олександра Іван забирає до себе в хату. У будинку Тобілевичів Олександр прожив 10 років. За свої народницькі позиції хлопець весь час зазнавав переслідувань. Користуючись становищем секретаря поліцейського управління, Іван Тобілевич робив усе можливе, щоб захистити хлопця. Та це лише зашкодило його чиновницькій кар'єрі. Молодого народника відіслали до Сибіру, а Іван почав викликати підозру у поліції. Відтоді в родині Івана настала чорна смуга і поселилася журба. Випробуванням для сім'ї Тобілевичів стала воєнна служба брата Івана Миколи. Родина з острахом чекала на листи з турецької війни. Коли ж отримали звістку «жив-здоров», не знали, куди подітися від щастя. Від природи привітний та лагідний Микола з війни повернувся зовсім змарнілим. Його обличчя вразило всіх рідних, якимсь чужим та незнайомим виразом суворості і смутку від пережитих ним картин війни. У смутку була й молода родина Тобілевичів. Несподівано у найулюбленішої доньки Івана Карповича Галі на спині почав рости горб. Через це дівчинка перестала ходити. Лікарі не могли встановити точної причини хвороби. Лікування допомагало на короткий час, потім дівчинці знову ставало гірше. Від неспроможності рухатись та постійного болю Галя стала дратівливою та плаксивою. Доглядати її було все важче, а в родині росли ще й інші діти. За 13 років сімейного життя Надія народила 7 дітей. Численні пологи послабили здоров'я жінки. Ще слабшою Надія стала під час хвороби доньки Галі. Лікарі порадили відвести її на Лиман. Одного разу Надія, купаючи доньку, застудилася сама. Її почав мучити частий кашель. Вона їздила на лікування, проте з кожним днем їй ставало все гірше. Звернувшись до лікарів, вона почула страшний діагноз – сухоти. Іван змушений був розриватися між хворою дружиною та донькою. Обидві потребували ліків, а грошей було обмаль. Надія Карлівна була у вкрай важкому стані. Вона змарніла, очі запали, час від часу в неї починалися марення. Але коли приходила до тями, то всміхалася Іванові і говорила про щасливе життя, яке чекає на них попереду. Вона прагнула жити і була переконана, що невдовзі одужає. Після однієї з безсонних ночей Іван сидів у кріслі біля хворої і провалився у тривожний сон. І побачив він свою Надійку здоровою та красивою, вбраною по-святковому. Увісні вона підійшла до нього і ніжно поцілувала. Коли Іван прокинувся, Надіїна душа вже покинула тіло. Сталося це навесні 1882 року. Тоді Надії було лише 33 роки, Іванові – 37. Іван Карпович не міг змиритися з горем. Невже він більше ніколи не побачить своєї Надійки? Він був упевнений, що немає в світі жінки, яка б могла зрівнятися з його дружиною. І тоді він вирішив ніколи не одружуватися вдруге. На могильній плиті він написав такі слова. «Надійко ти моя рідненька, навіщо ти мене лишила з дітками дрібними? Прийди з того світу і порадь, що мені робити.
Мир праху твоєму. Речі Надії та її фотографії Іван Карпович зберігав протягом всього свого життя. Біда одна не ходить. За рік до смерті Надії померла мати Івана, Євдокія Зиновіївна. А за рік по смерті дружини від запалення мозку помирає донька Галя. У 1883 році за наказом міністра внутрішніх справ царської Росії Івана Карповича звільняють зі служби за те, що він дав притулок відомим громадським діячам Олександру та Софії Русовим і видавав їм фальшиві паспорти. Опинившись у скрутному матеріальному становищі, Іван Тобілевич з радістю пристає на пропозицію Михайла Старицького та вирушає з його театральною трупою на гастролі, як один із головних акторів. Саме тоді зароджувався український театр корифеїв. Під час однієї з репетицій у Ростові-на-Дону до зали увірвалася поліція. Без зайвих слів забрали Івана Карповича, а потім відіслали до Новочеркаська відбувати покарання за неблагонадійність.